Ми, українці, у своєму календарі маємо чимало знакових дат. Взяти до уваги хоча б січень, який переповнений святами. Одне із них – Василя, Маланки, Старий Новий рік, а ще для когось – Щедрий вечір. Ось скільки назв має торжество, що припадає на 14 січня та ніч напередодні. Традиційно в цей вечір ми маємо пам'ять справді таких дуже християнських великих святителів. Це є Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. Це був надзвичайно унікальний і мудрий чоловік на цей час. Він залишив для нас дуже багато свою таку святоотцівську спадщину, богословську спадщину, з якої ми як церква користаємо. Згадують цього дня і святу мученицю Меланію, додає священник. Також згадуємо пам'ять святої Меланії, також мучениці, правда, яка своїм християнським способом життя показала вірність Господеві, показала йому свою любов. І тому ми в цей перший день Нового року маємо, до прикладу, таких двох великих святих. До слова, святкування так званого Старого Нового року для більшості народів є незрозумілим, оскільки українці – одні з небагатьох, хто зустрічають Новий рік двічі – 1 та 14 січня. Щодо традиції святкування другого, то, як і більшість різдвяних звичаїв, вони сягають глибокої давнини. І ще до християнської, пояснюють дослідники. Серед них і водіння кози або ж переодягання у маланку. Щедрий вечір, передусім, це зустріч Нового року. І справді в нас збереглося дуже багато звичаїв, пов'язаних з переодяганням, з оживленням отих давніх міфологічних осіб. Тобто справді сьогодні у вертепних дійствах ми можемо спостерігати ще залишки тих давніх звичаїв, але передусім для нас Щедрий вечір це Новий рік, так? Це початок чогось нового, це прощання з усім, що у нас асоціюється з минулим. Бо ці традиції, треба розуміти, що вони тисячолітньої давності. Тобто, звичайно, що вони зараз адаптовані до сучасного світу, вони багато зазнали трансформацій, будь-яка традиція, будь-яка, так? Але от в деяких регіонах, от воно, власне, що в деяких регіонах, на жаль, взагалі майже зникла і потребує відродження ця традиція, так? Але в деяких регіонах, от вони ще якось так незримо, якось так внутрішньо носять от якісь такі дуже глибинні якісь змісти і дуже глибинні настрої. Залишився ж і у нас на Львівщині звичай засівати, хоча зі слів дослідників і він має тисячолітню історію. На сьогодні його сенс дещо змінився. Однак, як і колись, засівати ходять лише парубки. Злакові і зерно – це символ багатства. І зерно у куті, зерно у дідусі – це символ, власне, і нав'язання до врожаю, і нав'язання до такого добробуту у родині. Тому, власне, з цим пов'язувалася традиція засівання. І, власне, якщо колядників могло бути безліч, то засівників, в принципі, зміст засівання – це, щоб першим до хати ступив хлопчик чи чоловік. Так? Дуже часто в традиції нашої було, що хлопчики ходили до своїх хресних засівати. Нині ж продовжує попутувати така традиція, і засівати на Василя в досвіта ходять хлопчики. Бажають господарям у селі достатку, миру та щасливого року. Я думаю, що цей рік буде добрим, цей рік буде Божим. Цей рік не буде роком якоїсь там із вигаданих для нас персонажі так, з тваринного світу, але це буде рік Божий, де Бог є володарем абсолютно цього всього. І тому в цей рік це великий виклик для нас, виклик також великої людяності. Як співають у всім відомій коляці, а той другий праздник – Святого Василя. Тож і ми, команда телеканалу «Правда тут Львів», бажаємо вам доброго, успішного та справді щасливого 2021 року. Марічка Драбич, Юрій Яворський, «Правда тут Львів».